Вітаю всіх, хто нас дивиться. 70-та річниця завершення Другої світової війни. Переосмислення фактів. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету пан Микола Бармак. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, 70-та річниця. Як відреагував світ на 70-ті роковини? 70 років закінчення Другої світової війни – це дуже знакова подія для світу. І зрозуміло, що лідери більшості країн світу, особливо учасників, ті, хто постраждали в цій війні, в цій війні приймали участь більше 67 держав, і в ній 80% населення земної кулі, зрозуміло, що не міг відреагувати на ці події. Однак турбує інше, зокрема, це величезний парад, який був зроблений в Китаї, і більшість світових лідерів його проігнорували. Швидше, як на мене, він нагадував такі демонстрації сили, а не вшанування жертв цієї війни. Більшість країн світу, європейських країн світу, вони більше схильні на те, щоб переосмислювати історію, вносити певні уроки, вшанувати жертв невинно вб'єних по різні боки і, можливо, знайти рецепти, як би ця війна не повторилася. А мені швидше нагадував цей парад, скажімо, певну технологію, направлену сьогодні на інших, залякати, показати, використати досвід війни для ведення сучасних воєн. Мені дуже не сподобалося. Гаразд. Що ми повинні тоді знати про Другу світову війну? Пам'ятати про це? Друга світова війна дуже складна, і кожне покоління, воно не просто переписує, переосмислює ці воєнні дії. І хочу сказати, що ця війна не просто незалежність України, а війна, якій сьогодні опинилася Україна, технології, які сьогодні застосовуються, дуже часто схожі з технологіями, які застосовувалися під час Другої світової війни, вони змусили по-іншому дивитися і оцінювати факти і події. Ну і крім того, ми трошечки відходимо від тої пропагандистської парадигми історії, яку нам була нав'язана ще в радянський час, і яка довгий час була присутня саме в українській історії. І не випадково Росія дуже багато спроб робила для того, щоб написати спільні підручники, спільні підходи, і їм ніяк це не вдавалося. Але якраз зараз багато того, напевно, що тоді було не зовсім зрозуміло, маю на увазі тоді це до війни в Україні, зараз стає більш зрозуміло для людей. Просто коли пропаганда спадає і є конкретні факти, тоді можна якось і по-іншому їх зовсім оцінювати. Ну, давайте пройдемося по найважливіших загальновідомих фактах. Війна розпочинається 1 вересня 1939 року. Але за тиждень до початку війни Радянський Союз і фашистська Німеччина укладають договір фактично і з таємним пактом, де Гітлер і Сталін ділять світ. Більше того, як почалися військові дії, радянські війська наступають на Польщу, фактично стають учасниками тих воєнних дій. Тобто з 39-го року по 41-й рік, по 22 червня, Радянський Союз і Німеччина були союзниками. І ці союзники тісно співпрацювали. І в військовій справі, і в економічній справі. Тисячі тонн зерна, вугілля, металу, техніки їхали в Німеччину і таким чином підтримували агресію фашистської Німеччини. Більше того, Радянський Союз навіть і не засудив дії Гітлера, а можливо і в якійсь мірі Радянський Союз пішов трошечки далі. Ну, окупація, захоплення Західної України, Західної Білорусі. Тобто це були визволення цих територій. Тут з'явились так звані сучасною мовою «зелені чоловічки», війська, які ці території, скажімо, взяли під вплив радянської влади. Ми бачили далі, коли спільно німецькі і радянські війська провели спільну операцію під Замостям і оточили польські війська і спільні паради німецьких і радянських військ, які відбулися в Бресті і в інших містах, говорять про те, що це були близькі союзники, і навіть в той день, коли пала Варшава 28 вересня 39-го року, перепрошую, Радянський Союз і Німеччина уклали договір про дружбу, співпрацю. Правда, ця дружба протрималась не так довго, але при всіх моментах можна чітко стверджувати, що Радянський Союз
вступив у війну, і вступив він у війну на боці Німеччини, тому що він поставляв ресурси і надіявся, що цей договір, угода із Німеччиною, нададуть можливість Радянському Союзу розширити свій життєвий простір. Ми можемо чітко стверджувати, що після цього будуть і країни Прибалтики, і потім буде війна у Фінляндії. Причому хочу сказати, що ця війна була нав'язана, розв'язана в 39-му році з Фінляндії, за що Радянський Союз був оголошений агресором і був виключений з Ліги націй 14 грудня 39-го року. Знаєте, хочу сказати, що вся Друга світова війна, вона, от закінчення цієї війни не стало початком мирного шляху. Після цієї війни пішла холодна війна. Сьогодні історики і політологи підрахували, що після закінчення Другої світової війни Радянський Союз і Росія до 2000 року, тобто за 50 років, невеликий проміжок часу, приймала участь в 46 військових конфліктах. Відкритих, закритих, у цих різноманітних таємних війнах. І дехто з моїх студентів зараз мене запитує, а чому гібридність цієї війни, яка сьогодні йде, тому що ті форми і методи були давно випробувані ще в різних війнах. В різних війнах, а особливо дуже багато дала нам Друга світова війна. Це і пропаганда Геббельса, яку дуже гарно вивчили і в Радянському Союзі, і точно так само працювали і з радянським народом. Це і формування різноманітні. От зараз ми бачимо на Сході формуються військові формування, коли місцеві ополченці, але керівники у них російські солдати, кадрові військові. Це технологія фашистської Німеччини, коли кадрові так звані дивізії СС, Waffen-СС, які формувалися із місцевого населення, добровольців, були з різних народів, в тому числі і з українців. І, відповідно, їх потім використовували на фронті, і вони воювали. Тобто технології, які були застосовані під час Другої світової війни, вони активно і сьогодні працюють, і сьогодні приносять жертви багатьох людей. І треба, напевно, вшанування жертв Другої світової війни проводити, осмислювати, щоб цих жертв не повторювалося, не використовувати ці технології в нових війнах і не захоплювати нові території. Чи можемо ми сказати, що впродовж багатьох років і навіть період незалежності були факти, які від нас активно приховувалися для того, щоб ми не зрозуміли, власне, яку ж позицію, от те, що ми говорили, яку займали позицію Радянський Союз, хто був ворогом і так далі? Ви розумієте, історія дуже складна наука, і багато фактів можна було трошечки інтерпретувати по-іншому. Ну, наприклад, співпраця фашистської, чи точніше, Німеччини і Радянського Союзу ще була задовго до приходу фашистів до влади, ще з 22-го року була укладена угода в Генуї, яка дала можливість старт співпраці Радянського Союзу і Німеччини, а вже з приходом Гітлера Радянський Союз дуже активно співпрацював з фашистською Німеччиною. Більше того, за міжнародними угодами німці не мали права там будувати свої війська. Так, Радянський Союз дав можливість підготувати всіх керівників, і був відкритий в Радянському Союзі авіаційний завод під Москвою. І в Липецьку організували спеціально для німців льотну школу і під Казанню навчальний танкодром, під Саратовом майданчик для виробництва хімічної зброї. Чому німцям було так добре і легко воювати, командирам було воювати дуже легко із радянськими командирами, тому що вони знали стратегію і тактику, вони сиділи за одною партою і, в принципі, могли їх прорахувати на кілька кроків. Оце яскраво було видно минулого року, коли наші Збройні Сили пробували дати відпір тій агресії, і ті кроки були прораховувалися. І чому зараз, скажімо, технології НАТО, стандарти НАТО, з якими не знайомі або мало знайомі російські керівники військові, їх це нервує, і вони більш є успішнішими, тому що вони, виявляються, трошки з іншої школи і за іншими стандартами працюють. Тобто оце радянська історіографія намагалася активно замовчувати, і це активно не говорили під час незалежності України. Не тільки. Розумієте, коли спадає оця пелена пропаганди, тоді стає зразу зрозуміло, ну, по-перше, перші великі втрати. От тільки на 41-й рік, за різними даними,
попали в полон більше 4 мільйонів людей. Треба було виправдати, чому Радянський Союз поніс такі великі втрати вже на початку війни. Готувалися до війни, всім розказували, що одна із найкращих, найсильніших армій. І треба було пояснити, чому. А відповідь дуже проста. Готувались до наступальної війни, не готувались до оборонної війни. Якби готувались до оборонної війни, то, напевно, зробили б такі перешкоди, які б не можна було здолати. А якщо готувались до наступальної війни, яку, за різними оцінками істориків, Сталін мав розпочати в 42-му чи в 43-му році, відповідно, Гітлер десь в якійсь мірі випередив його плани, будучи таким же самим, певно, помисленням агресором, як і Сталін. Ми зараз по-іншому переосмислюємо величезні жертви тих людей, які стали жертвами репресій 39-41-х років. Дуже багато людей і в Тернополі, і в Франківську, і у Львові були покарані через свої там релігійні переконання, через політичні погляди, вони були в тюрмах. Їх не випустили, війна почалася, тюрми не відкрили. Їх просто-напросто фізично знищували. Знищували і тих людей, які, скажімо, в силу різних обставин побували на окупованій території або були в полоні. Це дуже страшні речі, коли людина, яка побувала в полоні, потім попадала в полон, в табори, радянські табори, і отримала 20-30 років, там 25 років, і потім з цих таборів не поверталася. Отримала тавро ворога народу, і з цим тавром жила не тільки ця людина, а вся її сім'я. Зовсім не зверталася увага, ну от фактично всі, хто попадали в полон, вони оголошувалися зрадниками. Це вже вересневий наказ 41-го року. Всі, хто були на окупованій території, всі вони були зрадниками. Всі, хто попадали навіть в концентраційні табори, і вони теж були зрадниками. І хочу сказати, що і технологія самих концентраційних таборів була німцями вдосконалена, але вона була взята теж в Радянського Союзу. Концентраційні табори існували в Радянському Союзі набагато раніше, ніж це було в Німеччині. І зрозуміло, що пояснювати своїм людям, особливо, якщо ти ще й переможець в цій війні, дуже важко. А ще це буде означати, що на Нюрнберзькому процесі засудили фашизм, але поряд із ним треба було засуджувати і ту систему, тоталітарну систему, яка існувала в Радянському Союзі. А по сьогоднішній день, навпаки, витягується зовсім інший аспект. Героїчний, ми країна переможців, ми всіх перемогли, і ми й далі будемо перемагати. І з цим лозунгом сьогодні російська політична еліта будує, скажімо, свою політичну діяльність. Які ж висновки ми маємо робити, от, враховуючи ті факти, які від нас приховували, враховуючи жертви, які були, враховуючи, власне, підступність системи, яка існувала, і, в принципі, напевно, що кардинально свого обличчя не змінила. І ми зараз маємо цю проблему на сході України. Висновків дуже багато, але висновок, певно, один. Це сильна армія. Тобто, якщо буде сильна армія, ми зможемо відстояти свою незалежність. Другий висновок – це переосмислення трагедії тої війни. Трагедія українців заключалась в тому, що не було своєї держави. І українці фактично воювали у всіх країнах, які були учасники. Вони воювали в Канаді, вони воювали в складі канадських військ, німецьких складів військ, і радянських військ. І підпілля воювало, і УПА воювали, і радянські партизани воювали, і в польському підпіллі воювали. І вони ще між собою воювали. І ця війна перенесена в історію. І дуже часто ці всі моменти дуже пересічному громадянину дуже важко розібратися. Ця війна страшна тим, що нашим сусідам вдалося роз'єднати суспільство, і це суспільство воювало по різні боки. Оце найбільша трагедія українців в цій ситуації. І зараз нам ось цього найбільше треба уникнути. Сильна армія і ні в якому разі не воювати один проти другого. Якось знайти оцей компроміс і домовлятися між собою і мати саму найголовнішу мету. Мету формування власної держави. А через призму, напевно, існування власної держави, напевно, треба переосмислити і оцінити тих, хто воював. Для мене особливо принципові речі є те, якщо людина, на якому боці вона не воювала, чи в складі радянської армії, чи в складі німецької армії, чи якоїсь іншої армії, поряд із тим, що засуджений фашизм як нацизм, фашизм засуджений як ідеологія, але я хотів би сказати про людину, яка попадає в середовище, на окупованій території, в полон попадає,
в ситуації, коли їй треба вибір робити. І ця людина зробила вибір. Не завжди він був правильний, цей вибір. Але якщо людина під час війни зберегла обличчя, якщо людина під час війни не чинила злочинів проти людяності, це найголовніший показник. Вона має право на те, щоб її зрозуміли і виправдали. І ніякого виправдання не мають ті, хто чинили злочини проти людяності. Немає значення, в якій армії вони працювали і на якій стороні вони воювали. Чи воюють вони на боці радянської армії, чи на боці УПА. Якщо були безневинні жертви мирних людей, коли приходили якісь каральні операції, коли спалювали живцем людей з цілі села, коли концентраційні табори. Нема значення. Просто всі ці речі треба говорити відкрито і гарно. Бо будь-який елемент замовчування якоїсь окремої сторінки нашої історії рано чи пізно веде до його викривлення або до суспільного супротиву, або якогось певного зриву. Дякую вам за участь у нашій програмі. Вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!